Ось така дорога до озера, так званого мертвого озера, або його ще називають журавлине озеро. Ось крок за кроком ми переступаємо ті скали такі, природою збудовані, людьми витоптані. Так, направо пойдеш, не знати, що побачиш. Наліво пойдеш, так само не знаєш, що побачиш. Куди йти? Ну що ж, йдемо направо через мостик. Підемо вдоль джерела. Можливо, воно нас заведе кудись. Ось так. Тихо пішла дєбрі. А я йду сюди. А, Ксюха, ні, ти йдеш за мною. І ось ми далі йдемо.
І що ми далі бачимо? Ось. Досить цікава картина зараз повинна перед нами відкритися. Ось воно і озеро, про яке ми так говорили. Правда, невелике, але все одно це ж озеро. Ох, ми зараз тут поплаваємо. Ось воно і є. Правда, брьонами захаращені. О, да, тут поплавати не вдасться. Але чому? Далі можна. Якщо зайти отам поплавати, звідти обійти. Ось воно. Так, всю хвилину. Посміхнулись. Це не аршиця. Кажуть, це мертве озеро. Ну, про нього кажуть, що мертве, але я настільки бачу, що вже риба тут плаває. Ось, напевно, якась форелька. Тому мертве, ну, тяжко. А ось воно таке озеро. Але нічого, зараз ми будемо пробувати це озеро переплисти вдоль поперек. Ось ми на кінець зайшли. Озеро знаходиться від повороту, поворот Дубина наліво, якщо їхати по Стрийській, по Чоповській трасі. Ну, від Стрия на Сколи, тобто біля Сколи. Ось воно Журавлине озеро. Або як його ще називають, мертве озеро. І так, піднявшись зверх, от звідти, від озера, ми потрапляємо на джерело. Так звана криниця Янкова. Ось вона. Пізніше дорога веде далі в село. А справа посолиско і річечка. Побувавши на водоспаді Кам'янка і побачивши Журавлине озеро, ми повертаємося назад на річку Опір. Настоящі поціновлювачі природи кожну зловлену рибку випускають назад у річку. Тому багато рибаків, які ловлять на нахлест, свою майстерність називають релігією. Рибка, пливи! Все, так, пейсно. Ловить. Бачу, як рибка?
так, процедура відпускання. Вернувшись назад в школи, ми попадаємо на озеро. І незважаючи на всі написи, що купатись заборонено, ми від цієї спокуси не можемо втриматися. Адже озеро в Карпатах – це перлина з колом. Да, нормально. Спортсмен заходить у воду. Наша надія, як Яна Клочкова, золота рибка, розминка, пішов, ми граємо в тебе, віримо в твою перемогу. Тільки без хлорки. Без хлорки. Ось, як завжди, зненацька впав дощ. Почав падати, ось така хмара. За нами. Ксюха, що скажеш? Як наш відпочинок? Супер, супер, супер. Ми вже, в принципі, додому збираємося. Вже нема куди. Ось це. Це річка. За нами озеро. А прямо станція автобусна. І електричка. ЖД, і дощ, і все на купу. Ось такі в нас враження. Так що... Бігом по машинах положили додому. Так, так що два дня ми в селищі Сколи відпочивали, побували на річці, покупались, на озері в Сколи і на Дикому озері побували, побачили його. Ось і все, наша подорож. А далі от станція і додому.